Ротації в керівництві українського війська. Президент Володимир Зеленський призначив нового начальника Генерального штабу. Ним став генерал-майор, Герой України Сергій Шаптала, нагороджений за мужність та героїзм після боїв на Дебальцевському плацдармі. До призначення керував оперативним командуванням «Захід». Також указом президента 40-річний генерал-лейтенант Олександр Павлюк призначений новим командувачем операції Об'єднаних сил. Командував 24-ю бригадою імені короля Данила, а донедавна керував підготовкою командування сухопутних сил. Також 41-річного генерал-лейтенанта Євгена Мойсюка призначено заступником головнокомандувача Збройних сил. Перед тим він командував десантно-штурмовими військами. Новопризначене військове керівництво президент Зеленський представив на Житомирщині перед бійцями сил спеціальних операцій. Володимир Зеленський. Потужні бойові офіцери. Найголовніше, що патріоти України, які мають досвід, відвагу, великий авторитет серед наших військових. Я дякую попередньому керівництву Генерального штабу Збройних сил України і впевнений, що новопризначене буде нарощувати здобутий бойовий досвід, перехід українського війська на стандарти НАТО і разом з Міністерством оборони України створить належні умови для всіх наших українських захисників.